У столиці продовжили судити учасників масових заворушень на Грушевського. Сьогодні перед Фемідою постали двоє чоловіків. Вони привозили на Майдан медикаменти, а звинуватили їх у постачанні зброї та викраденні людини. Активістів згодом амністували, втім у справі з'явилися потерпілі, які не погодилися із рішенням суду. Тож Фемідії вже вдруге довелося вирішити долю майданівців. Протистояння на Грушевського закінчилося майже 4 місяці тому. На місці бойових подій навіть встигли покласти нову бруківку, а українська Феміда досі судить тих, хто її жбурляв. Сьогодні на лаві підсудних Максим Головін та його бойовий товариш Олександр Македонський. Обоє брали участь у протистояннях на Грушевського. Крім того, возили на Майдан усе, що могли. Шини, катапульти, рогатки, підтримка людей, підтримка медикаментами, їжею. Ну, все, що було, все туди несли. Тому що ту владу, яка була, той режим, який був, треба було безумовно зносити. Чоловіків затримали наприкінці січня і відправили у СІЗО на 2 місяці. Їм інкримінували одразу кілька статей. Спочатку обвиняли в поставках оружия на Майдан. Далі обвиняли там в тероризмі. Почали інкримінувати похищення. Згодом чоловіки потрапили під амністію, але звільнення оскаржив потерпілий – хлопець, якого активісти нібито викрали. Він, до речі, не будь-хто, а син покійного нардепа Миколи Лісіна, який 3 роки тому розбився на дорогущому ламборгіні. Адвокат викраденого категорично проти амністії затриманих. Особи, які вчинили цей злочин, не мають відношення до політичних подій, що відбувалися в лютому. 2013-2014 році. Вислухавши аргументи сторін, суд повторно прийняв рішення амністувати майданівця із видатним прізвищем. Про необхідність застосування повної індивідуальної амністії до Македонського з закриттям кримінального провадження стосовно нього, звільнивши його легально. Звісно, рад. Ми так нанервничали за останнє час, що просто справедливість вона повинна восторжествувати. Так само Феміда амністувала і його товариша Максима Головіна. Їхні кримінальні провадження закриті, цього разу назавжди.